виглядає пошкоджений шахед, який упав в одному із населених пунктів на Сумщині під час нічної атаки. Всередині безпілотника знаходилась вибухова частина із підривачем, яка не спрацювала. Аби перевірити вміст БПЛА і знешкодити небезпечну знахідку, вибухотехніки Нацполіції використали спеціальне обладнання. Цивільних громадян просять бути обережними і у випадку, якщо натрапили на подібний предмет, одразу телефонувати на лінію 102. У зв'язку із проведенням ремонтних робіт 9 березня з 7 до 12 години рух понтонною переправою на автомобільній дорозі Суми-Путивль-Глухів у селі Чумакове буде закрито. Про це повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації. Об'їзд для великовагових транспортних засобів здійснюється дорогами Конотоп-Бурин-Чумакове, Батурин-Конотоп-Суми, Кролевець-Конотоп-Ромни-Пирятин, Мутин-Путивль. Для легкових транспортних засобів об'їзд можливий дорогами місцевого та комунального значень. Сергій Супрун та Богдан Борковський представляли Україну на чемпіонаті світу з біатлону серед юніорів, який проходив у Естонії. Класичні естафеті спортсмени виступали у четвірці і змогли вибороти на змаганнях друге місце. Це було просто неймовірно. Ми відчували ті емоції, які я не відчував, напевно, що ніколи. Тому що це чемпіонат світу і це важлива медаль для нас, для України. На чемпіонаті світу було близько 100 учасників з 30 країн. Це вже була остання гонка, бо попередні гонки були не дуже вдалі. Це було дуже запам'ятовуючі емоції. Звичайно, ми і між собою це суперники, але коли ми біжимо естафету, ми дуже сильно вболіваємо один за одного, тому що це ми працюємо на загальний результат, і це приносить дуже хороші емоції. Богдану 19 років. Він займається біатлоном ще зі школи. Один з кумирів Богдана – призер чемпіонату світу з біатлону Андрій Дереземля, який навчався у тій же школі, що й він. Це також, можливо, якось повпливало на мій розвиток в біатлоні, що я до чогось прах і розумів, що можливо бути із села, і якщо ти хочеш і будеш займатися, будеш прагнути до цього, то все можливо в цьому житті. Сергію 20 років. У національній збірні спортсмен вже понад 2 роки. Розповідає, захоплення біатлоном розпочало ще зі школи, завдяки першому тренеру. Так співпало, що почав на лижах кататися, мені дуже-дуже сподобалося. Також міг займатися легкою атлетикою, але на лижах мені більше сподобалося. Богдан та Сергій мають звання майстрів спорту. У колекції спортсменів вже понад 60 медалей різного гатунку, 4 з яких – за міжнародні турніри. Біатлон для мене це, я вже вважаю, це життя, тому що я не можу без цього. Я приїжджаю додому і я вже відчуваю, що мені треба їхати знову, мені треба тренуватися, мені треба покращувати свої результати і підніматися вище і вище. Останній чемпіонат світу, говорить, для них особливі змагання. Проте спортсмени кажуть, у подальшому ставлять мету – виборювати золото. Виграти Олімпійські ігри або хоч попасти на них. Бо це найвищий гатунок, який ми можемо виграти. Естафета чи індивідуальна? Що більше хочеться? Звичайно, що індивідуально більш хочеться, але і естафета – це також незабутні емоції. Ми ще не в останньому році юніорського віку, і ми можемо показувати щось більше. І є перспективи на майбутнє, що ми можемо гарно бігати, і ми будемо робити все можливе для цього. В наступному році варто очікувати золото? Ми не будемо загадувати. Все можливо. Побачимо через рік. Новини СТС. Сон в підсвідомості бунтівника. На сцені Сумського національного академічного театру імені Щепкіна покажуть прем'єру за поемою Тараса Шевченка «Сон». Перформанс на сцені театру поставив запрошений зі Львова режисер Ігор Білиць. Зазвичай Шевченка я би не радив комусь братися, тому що це така глиба літературна, і її будь-яка інтерпретація на сцені буде під пильним поглядом любителів Шевченка. Але я дуже довго вибирав матеріал, і сон, як на мене, найбільше відображає якісь мої думки, якесь моє з'єднання з Шевченком.
Пророча поема Шевченка звучить вустами різних людей з коментарями того, що відбувається на сцені, та яке значення, написане поетом у середині 19 століття, має сьогодні. Цей текст, він відносить нас до різних етапів в історії України. Шевченко пише про його сьогодення і та про минуле країни, але так само історія, вона, на жаль, для України є циклічною. І тому ці події повторюються далі. Ми дивимося як назад, так і вперед в майбутнє. Епохи, які ставалися в 20 столітті більш відомими, відображаються, як не дивно, на 100 років раніше у поемі Шевченка «Сон». Тому і через таку актуальність, і через мої роздуми, чому ж все-таки війна почалася і чого вона така, мені здається, Шевченко дає відповіді своїй поемі, проходячи наскрізь через 20-те століття радянського терору України. У сценографії досить мінімалістичної вистави, розповідає режисер, є три символічні об'єкти, основний з яких – хрест. Я хотів поговорити з глядачем про те, що ми вже 300 років несемо хрест на собі, що є основою сценографії нашої, і настав час просто зняти його з себе, там поставити і зрозуміти, хто є хто в цій ситуації з російсько-українською війною. Україна, Сибір, Санкт-Петербург. У поемі Тарас Шевченко зображує кілька локацій. Починається вистава з того, що він каже, є внутрішній ворог, самі ми. Це довга цитата Шевченка про те, які українці живуть. Той обкрадає сусіда, той ласкавий кішечка, але як ти розвернешся, запустить пазурі тобі в печінки. Той кузами обирає спадок його хаті, а той нишу у куточку острідніша брата. Зображення Сибіру, розповідає режисер, свідчить про тривале знищення, зокрема, української інтелігенції. Пророцтво Шевченка здійснюється в 20-му сторіччі під час радянського терору та голодомору в Україні. Образ Шевченка, говорять у театрі, обріз стереотипними уявленнями щодо його творчості та життя. І зараз важливо відійти від нав'язаного кимось образу та навчитися читати Шевченка так, як кожен відчуває. Уся аж світає, край неба палає, соловей котельну грає, сонце зустрічає, і хрестенько вітер віє, степи, плани, мрії, пошляха наставали, перво зеленіє, сади різні похилились, тобою поволі, стоять собі осторожа, розмовляють з полем. Цією виставою ми хотіли показати, що Шевченко, він величний, простий, він знайомий і незнайомий, що він для кожного свій. А що сьогодні він має такий сам, він має ще більший вплив, ніж тоді, коли писалися ці слова. Що ці слова є надзвичайно актуальними, і сьогодні вони можуть пробуджувати в нас нові і нові почуття, що ми можемо знаходити нові і нові сенси. Прем'єру щепкінці покажуть 9 березня, до 210-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка.